Будівництво правобережних з'їздів з Кайдецького мосту – другий за величиною інфраструктурний проєкт після південного обходу Дніпропетровська. Тут все тільки починається. Будинки, що потрапили у зону будівництва, знесені. Їх мешканці переселені, компенсація їм виплачена. Зараз вивозяться відходи після демонтажу. З'їзди, розповідає начальник проєктної групи, являтимуть собою міську магістраль безперервного руху – сучасну естакаду. Протяженість цієї дороги 6 кілометрів. А перед вами находится только эстакадная часть этой дороги протяженностью километр. Вот от этой точки, от начала эстакады и до конца, это где-то километр здесь идет. Эта эстакада состоит из 4 пролетов металлических длиной по 110 метров. Это будет 440 метров сплошное пролетное строение с металлосварением. Направді ж, усе завершується. Наступного року планують другий етап реконструкції проспекту. Займуться сучасними наземними та підземними переходами та зменшать кількість світлофорів. Тоді ж обіцяють перейти і до внутрішньоквартальних доріг. Уложено вже 88% первого слоя асфальта, около 80% второго асфальта. Заканчуються роботи по бордюрам, по озелененню. Тобто ми знаходимося на фініші. І как мы и обещали, до Дня города проспект имени газеты «Правда» будет настоящими европейскими воротами города Днепропетровска. Ще одним подарунком до Дня міста має стати відремонтована вулиця Маршала Малиновського. В районі пам'ятника льотчикам 17-ї повітряної армії зроблять заїзну кишеню. Ще проведуть масштабний благоустрій. Нове освітлення, фонтан, і на цьому не зупиняються. Ідей, кажуть, ще багато. Ми компонуємо всі роботи так, щоб закончить к Дню города часть озеленения и как минимум нижний слой освещения, все, что связано с улицей Маршала Малиновского. Поэтому идем в графике работ. Сегодня будет внесено еще одно предложение по продолжению зеленой зоны. Обсудим с губернатором, если будет поддержано, я думаю, что там появится еще великолепная велосипедная дорожка. Аби встигнути все, працюють усі. Асфальтують, плитку укладують, озелененням активно займаються. На цьому об'єкті дві тижні вже працюємо. Землю розбрасуємо, плануємо, будемо цвіти садити, травку будемо озеленяти, травку будемо ложити. Тут буде фонтан великий, смотрова площадка. 3000 квадратних метрів зробили, ну майже половину. Отже, дорожнє життя Дніпропетровська у розпалі. Чекаємо далі на його нові перевтілення. Аліна Яковенко, Євген Смирнов. Деталі.